вітання усім, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. Майже 5 тисячам сімей на Тернопільщині призначили компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг. Впродовж травня-червня за субсидіями звернулися 11 тисяч тернополян. 12 300 комплектів конструктора «Лего» сьогодні передали представникам територіальних громад Тернопільщини. На театральному майдані Тернополя відбулася виставка зброї та автомобілів, які використовують у роботі поліцейські. Майже 5 тисячам сімей призначили компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг. Зазначу, упродовж травня-червня цього року звернулася за призначенням державних субсидій 11 тисяч тернополян. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Сьогодні на 17:00 заяви на оформлення субсидії подали понад 70 осіб. Пенсіонер Богдан Качка державну компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг отримував щороку. У зв'язку із змінами у складі сім'ї написав заяву на її перепризначення. Субсидії були, але зараз у зв'язку з змінами, що в мене були прописані дочки, і сказали мені, що вроді субсидій мені не буде положено, тому що не в декреті. А зяті в мене не працюють. Ну, але ж тепер вони мають свої квартири виписалися. Я сподіваюся, що я получу субсидію, тому що я на пенсії, жінка на пенсії. Тернополянин Тарас Довбуш каже, сподівається, що й надалі отримуватиме субсидію. Я минулого року оформляв, то все добре, без проблем. Не відбулось ніяких змін. В принципі, мав би мати, якщо нічого не змінилося. Як зауважив керівник міського управління соціальної політики Володимир Сулима, субсидії призначено майже 5 тисячам сімей. Попри те, порівняно з минулим роком, це значно менше. 2,5 тисячі сімей осіб вони перейшли на пільги. Тобто вони по різних причинах, або вони не набули право на призначення субсидії, або їм субсидія не вийшла по розрахунку, але вони по законодавству мають право на пільги. Тобто це і учасники війни, там учасники бойових дій, там різні категорії осіб. І таких є 2,5 тисячі сімей, які перейшли на пільги. 4 800 сімей не призначення субсидії по причині боргу за житлово-комунальні послуги. В опалювальний період було 49 тисяч одержувачів субсидій. В опалювальний період. Зараз, так як я зазначив, 4950 плюс 2,5 тисячі перейшли на пільги, плюс ще 700 справ в роботі, ну і 4800, це субсидії не призначені по причині боргів. За словами Володимира Сулими, ще 700 заяв на отримання державної субсидії має розглянути спеціальна комісія. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Торік субсидіями скористалися 49 тисяч сімей. Про це повідомив начальник міського управління соціальної політики Володимир Сулима. 5 учасників тернопільського проекту «Художники без майстерень» сьогодні у Рівненській галереї «Євроарт» репрезентували картини про космос. Роботи виконали у техніці олійного живопису. Подробиці у сюжеті. Тернопільський художник Микола Мамчур довгий час проживав у США. Після повернення в Україну служив в армії. Нещодавно мобілізувався. Уся його серія робіт, а це 18 картин, написані на біблійну тематику. А все через побачене на фронті. Мені захотілося просто звернути увагу людей, які приходять на виставки, які бачать наші роботи, щоб у них теж виникли якісь певні відчуття, роздуми, що хорошо, що погано. Виставка робіт має назву «Острів радості в морі печалі». Більшість робіт виконані на темному фоні і мають округлу форму. Вони статичні, вони стоять і якби заворожують спокоєм. А коли вже кожну картину роздивляєшся, ось кожне полотно, роботу автора дивишся, це майстер володіння композицією, власне, в такому замкнутому колі.
Тему космосу підтримала у своїх роботах і художниця Ілона Ваврів. Дівчина працює у техніці фантастичного реалізму. Одну із улюблених картин вважає роботу, на якій зобразила себе. Ця картина енергетично сильна. Я змальовувала дівчину отак з себе більше, і вона дуже така незахищена, їй так страшно, вона самотня, і вона робить крок у прірву. Художниця Надія Омельченко презентувала на виставці кілька портретів. На один із них її надихнула фотографія дівчинки із Сирії, яку вона випадково побачила у мережі інтернет. Я її хотіла через себе перенести і в своїй картині її зовсім інакше оформити, щоб її майбутнє було більш світліше. Тому я використала такий світлий жовтий фон, якби вона йде зі світла. І несе вона в руці в руках неї світло, і на ниточці в неї повісений корабель. Корабель символізує надію. Усі охочі зможуть переглянути роботи тернопільських майстрів до 29 липня. Сьогодні у Тернополі легковий автомобіль збив пішохода, 56-річну жінку. Подія трапилася о 16:20 на вулиці Тарнавського. На виклик виїхали медики швидкої допомоги, повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. У травмованої виявили забої, після того її направили до травмпункту. Дванадцять тисяч триста комплектів конструктора «Лего» із Міністерства освіти і науки України передали представникам територіальних громад Тернопільщини. З 1 вересня з допомогою нового конструктора навчатимуться усі першокласники області. Ми знаходимося у 3-й школі Тернополя. За моєю спиною вручають конструктори представникам 42 об'єднаних територіальних громад Тернопільщини. Діти перших класів отримують набір 6 цеглинок на кожного учня та комплект Lego Playbox на кожен клас. Враховуючи концепцію нової української школи, клас перший має бути розділений на 7 осередків. Один з них – це є ігрова діяльність. І набори Лего, такі конструктори, вони необхідні для дітей першого класу. Я сьогодні тут для того, щоб одержати для наших найменших учнів, першачків, конструктори Лего. В районі в нас, в Бучицькому, їх буде нараховуватися 637 учнів. Тобто я одержу 637 конструкторів. Приїхали отримувати Лего для майбутніх першокласників. У нас їх дуже маленько, але семеро цього року планує йти. У нас працює вчителька майбутнього першого класу. Вона їздить більше на ті всі заочні сесії. Щоб правильно працювати з Лего у школі, вчителі молодших класів проходили спеціальні навчання. Дуже велика кількість є різних вправ, які можна використовувати на різних уроках. Це з першого починаючи від вивчення кольорів і завершуючи моторикою пальців. Це і увага, пам'ять розвивається. Чому? Коли ви берете 6 цеглинок, ставите їх в одному порядку, а потім змінюєте, і дитина не тільки колір має визначити, але і визначити, в якому положенні вони змінюються. В природі діти 6 цеглинками можуть визначити, почати, якого кольору сонце, показувати ту цеглинку, якого кольору сонце, трава, земля, тобто безліч вправ, занять, які можна використовувати на уроках. Марта Жураваль, Василь Панчук, новини. Зазначу, у березні 2018 року Міністерство освіти і науки та компанія The Lego Foundation підписали меморандум про співпрацю. Згідно із документом, компанія Lego безкоштовно забезпечить наборами усі перші класи України протягом 2018-2019 років. Сьогодні учасники табору «Лисоня» імені Івана Гавдиди на Бережанщині провели День волонтера. 6 руїв розподілили завдання – розчистити потік, зробити пірс на ставку, звільнити галявину від самосіву. Це волонтерська допомога Саранчуцькій ОТГ і розбудова власної таборової зони та території хутора Соколиця. До табору «Лисоня» 17 років поспіль приїжджає молодь від 14 до 23 років з різних областей України. Цього року є з Тернопільщини, Львівщини, Сумщини, Хмельниччини, Івано-Франківщини і Херсонщини. Четвертий день таборування – волонтерський. Сьогодні
точка декалогу обої все, хто хоче твого знищення і упадку. Відповідно, ми будемо формувати цю точку. Саме навіть і тими волонтерськими роботами будемо готувати місце для майбутнього табору «Соколиця», який тут буде через декілька років. Перший і шостий рої вирушають до Потічка. Потрібно зараз зняти ці мотузки і забрати ці колики. Будемо так само продовжувати розчищувати і до верху Потічка. Отак і на селі. На таких таборах ми вдосконалюємо себе, і гаслом таких таборів є стати кращою версією себе. І, ну, серйозно, краще я буду допомагати комусь щось робити, ніж просто буду без мети лежати на пляжі і нічого не робити. Чищу струмочок, щоб гарно текла вода. І проглибити, і отут трошки поприбирати, щоб коли ставати, зразу не погружатися на низ. Хлопці по одному з кожного рою носять колоди до ставка. Ми зараз біля ставка, хутір Соколиця. Тут шестеро таборовиків пробують зробити пірс, щоб було зручно підходити до озера і купатися. Представники трьох роїв звільняють наметову галявину від самосіву. У вересні її планують розрівняти грейдером. 44 таборовиків, раціонально розподіливши час і завдання, за 2 години виконали волонтерську програму. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. На театральному майдані Тернополя відбулася виставка зброї та автомобілів, які використовують у роботі поліцейські. Працівники Нацполіції демонстрували роботу службових собак та проводили вікторини із дітьми. Детальніше у сюжеті. Прийти на допомогу тим, хто потрапив у біду, при цьому ризикуючи власним життям. Високе покликання хоробрих, мужніх людей, відданих справі, присязі і службовому обов'язку. Вирішила обрати, тому що стало цікаво спробувати себе в даній сфері, спробувати щось нове. Працюю тільки 2 місяці. Правоохоронці представили 8 автомобілів. Поліція нас захищає і захищає наші права. Це виставка зброї, яку використовують працівники поліції. Це Альф. Він рік несе службу національній поліції. Його завдання – розшукувати злочинців. Я більше хочу стати поліцейським і хочу мати розумну собаку. Ну, йому зараз 3 роки. Він працює по запаховому сліду, сліду злочинців, з місця злочину. Працюємо з ним, ну, займаємося кожен день, тому що собаку треба оновлювати, щось нагадувати. Для дітей та дорослих провели вікторину поліція та спільнота «Удії». Зараз називаєш цифру від 1 до 50, любу, яка тобі подобається. Ми задаємо тобі питання по правилах дорожнього руху, і ти скажеш це відповідь. Якщо відповідь правильна, ти отримаєш цукерку, яку хочеш і обираєш. Добренько? Називай цифру. 13. Чи являється велосипед транспортом? Так. Добре, молодець, вибирай собі цукерку. Сьогодні близько 60 дітей взяло участь, і не тільки діти, але й дорослі, тому що питання надзвичайно цікаві, і навіть дорослим цікаво знати, чи можуть вони дати відповідь на такі елементарні питання чи ні. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Понад 800 книжок передали працівники обласної наукової бібліотеки військовим 44-ї окремої артилерійської бригади під час благодійної акції «Бібліотека українського воїна». Зазначу, це всеукраїнська акція, яка діє із 2015 року. За словами відвідувачки відділу міського абонементу обласної бібліотеки Тетяни Ковалькової, за цей період у Тернополі назбирали і передали воїнам 44-ї бригади більше ніж 5 тисяч книжок. Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека, як співкоординатор благодійної акції «Бібліотека українського воїна», передала 837 книжок,
військовослужбовця 44-ї окремої артилерійської бригади міста Тернополя. А всього в цьому році, першому півріччі, силами тернополян було зібрано 1462 примірники книжок і передано у військову частину. Бібліотека українського воїна започаткована у 2015 році, і її мета – збір вітчизняної та світової художньої літератури, науково-популярних видань з історії України, держави, для бібліотек військових частин міста Тернополя, а також і районів, які нещодавно були створені ці військові частини. За 3,5 роки силами тернополян було зібрано і передано військовій частині понад 5 тисяч книжок, і до акції долучилися понад 300 тернополян. Завтра у Тернополі розпочнеться Коробфест. Триватиме фестиваль впродовж 3 днів у парку імені Тараса Шевченка. Про це повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Під час свята тернополяни та гості міста зможуть спробувати устриць, равликів, бургер із коропом та інші страви. На літній сцені парку відбудеться кулінарний кубок Західної України. Його учасники готуватимуть рибні страви, а шеф-кухарі із різних міст проведуть майстер-класи з приготування щуки, коропа і сома. Зазначу, фестиваль у Тернополі організовують вдруге. Цього року під час заходу вперше представлять алею хендмейд-виробів. Детальніше про це розповість організатор алеї Ольга Биндас. Буде представлено багато виробів прикрас. Це будуть майстри з Львова, зі Збаража, з Тернополя. Будуть прикраси з дерева, розмальовані власноруч. Будуть також мило ручної роботи, прикраси з епоксидної смоли, там різні скляні, дерев'яні вироби, валяні. Буде діяти протягом орієнтовно час відкриття там 10-11 години ранку, завершення також 10-11 години вечора. Вісім українських велосипедистів вже подолали 4300 кілометрів Сполученими Штатами Америки та Канадою, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Велосипедисти відвідали село україно-канадської культурної спадщини біля міста Едмонтон, де розташований музей української історії. Зазначу, спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Стартували 22 травня в Лос-Анджелесі. Щодня їдуть в середньому по 150 кілометрів. Подорожуючи, велосипедисти збирають гроші на допомогу пораненим ветеранам АТО. Закінчити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. І 7 липня відбудеться проща до чудотворної ікони Богородиці у Василіанський монастир в селі Краснопуща Бережанського району. Віряни молитимуться за мир в Україні. В день прощі пройде утрення та архієрейська свята літургії. Після богослужінь – водосвяття. До ікони Богородиці до Краснопущі щороку приходять жителі Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. У 2017-му участь у прощі взяли майже 1000 людей, розповів ієромонах монастиря Степан Романик. Це там з різних є, і з Львова, і з Франківська приїжджають, з багатьох, можна сказати, областей приїжджають. Це чудотворна ікона 16 століття, це копія Івицької ікони, яка є в Греції знаходиться. І ця ікона була колись з монастиря, такий був у Перемишлянському районі, називалося село Віцінь. Там був наш Ослянський монастир, і ця ікона горіла. Цей монастир згорів був, потім цю ікону перенесли до Львова, це було у 19 столітті. До Свято-Онуфрицького монастиря у Чилослян у Львові. І потім ту ікона, вона довший час була там. У 1934 році ця ікона була з благословення митрополита Шептицького, Звічкового монастиря, передана до Краснопущанського монастиря. Також є кілька вотам і сердечка, там і інші речі, які також були чудесні зцілення. І на завершення про те, якої погоди чекати завтра. 6 липня на Тернопільщині синоптики прогнозують короткочасні дощі, місцями грози та град. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів тепла, в день 24-29 градусів вище нуля. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!